У Башкирівці – практичні заняття з резервістами тероборони. Усього тут зібралося майже 150 людей. Серед них є й жінки. Ірина Власенко за фахом соціологиня. Згадує, що з дитинства хотіла стати військовою, але батьки відмовили, адже вважали, що це чоловіча професія. Мрія здійснилася лише в 2014-му. Я свого часу, у 18-му році, я хотіла підписати контракт. Я була у частині у Старичах, проходила військову підготовку, але потім передумала, так вийшла. Ну, там також було досить важко. Ну, головне – завжди поводитися зі зброєю, наче вона заряджена. Резервісти трьох батальйонів з кількох військкоматів регіону практикуються зі стрілецькою зброєю. Також відпрацьовують дії під час бою, звернення, надання до медичної допомоги та орієнтування на місцевості. Ми нашим бійцям передаємо досвід, які міни вони можуть зустріти в бойових умовах і як з ними правильно поводитись. Так, щоб в першу чергу особистий склад залишився цілим. Крім цього, резервістам розповідають про встановлення та знешкодження міновибухових загороджень. Ось ця вся штука прячеться і натягується вірьовка. Далі з вірьовкою виходить, що витягнете. Вогневі вправи виконуються на полігоні, на цьому, але є практичні заняття з тактичною, тактико-спеціальною підготовкою, інженерною, то багато підготовок ми проводимо по місцям дислокації батальйонів. Після занять військовим виставили оцінки. Ніколь Костенко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».